Центральная площадь Гомеля была створена наприкінці 18-го століття і називалася Базарной. У 1925-м її планували назвати площадь Героїв самооборони у гонор 20-годі революції 1905 года, але не трималася. Площадь Леніна яна стала у 1958-м, коли тут установили помнік Леніну. Менавіта до яго і прийшли кля 1200 гомельчан, каб означити день Кастрычніцкой революції, кветки від обласного і городського виконавчих комітетів, советов депутатів, працовних колективів і громадських організацій. Непосредственно до самої революції і її наступства, кажуть, можна относиться по-розному, але це наша історія, яку нельга забувати. Тим більше, що було у її і шмат доброго. Економіка Гомельської області, наприклад, і зараз у значній ступені залежить від діяльності таких побудованих у совєтські часи промислових гігантів, як БМЗ, Мазерський нафтоперепрацовчий, Гомсельмаш. Можливо, поспіхи були б ще більш значними, але за розвалом Совєтського Союзу реалізацію шмат яких планів прийшлося спинити на тим же Гомельському заводі пускових рухавиков, наприклад. Ми планували совместне предприятие з Росією зробити так. Ми планували совместне предприятие з Югославією, з Белградом. Так. Но главное, мы меняли объект производства. Мы развивали, начали и поставили на производство малогабаритный дизельный двигатель. И по этому параметру мы опережали в то время, в 90-е годы, Россию года на три. Палац культуры Костюковка побудовали перед початком Великой Отчинной. На початку 50-х реконструировали. По великим рахунку, это так само символ советской эпохи, який сегодня стал еще и центром культурного життя поселка. И в опошнюю чергу по этой причине до дня Кастрычніцкой революции тут примерковали выставу «Назад у СССР». У экспозиции годинники, патефон с пластинками, ДЭ-проектор, гроши, фарфоровые статуэтки. Махчима, яны не мають особливой историчной і культурні каштовності, але до гэтага часу заховуються у місцевих жыхароў, з допомогою яких гэтую выставу і організовали. Экспонаты мы собирали у жителей поселка Костюковка. Некоторые экспонаты, конечно, сохранили этот дворец культуры, который был построен в 1939 году. И, в принципе, на протяжении этих многих лет у нас есть чем, что показать и чем гордиться. Еще один сюрприз от работников культуры – концерт «Мой адрес – Советский Союз». На протягу полутора годин театрализованное представление на тему Олимпиады 80 – одной из самых отметных подей в спортивном житті СССР. Причем на сцене не некие запрошенные аматоры, а заслуженный коллектив Республики Беларусь – цирк имя Валерия Абеля. У наступном годе этому коллективу, до речи, исполнится 55 годов, и он так само створен при Советском Союзе. Олег Сентюров, Валерий Хапанько, телерадиокомпания «Гомель».